Доброго дня. Буду говорити українською. Перепрошую. Фемінізація української хорової культури Галичини кінця 19-го, початку 20-го століття. Активізація феміністичного руху відбувалася в кінці 19-го століття, практично одночасно у Галичині і на Східній Україні. Ідеї гендерної рівності поширились і на хорове мистецтво. Жінки-диригенти, маючи добру професійну освіту поруч з чоловіками, почали робити свій внесок у справі творення хорової культури Галичини. Для кращого сприймання інформації, яка подається, ми групуємо її у певні групи. Перша з них – жінки-диригенти Львівщини. Першою жінкою-диригенткою в Галичині була Євгенія Барвінська Любович, яка організувала і керувала чоловічими та жіночими хорами у Тернополі. Євгенія Барвінська – хоровий диригент, піаністка, концертно-камерна співачка, сопрано, мати композитора Василя Барвінського, дружина письменника і педагога Олександра Барвінського, перша вчителька співу Соломії Кошельницької. Закінчила учительську семінарію у Львові у 1874 році. Навчалася гри на фортепіано у Карла Мікулі. Разом з Амбросієм Кошельницьким організувала та була диригенткою, а також солісткою жіночих та чоловічих хорів у Тернополі у 1882-1888 роках. Ці хори брали участь у концертах пам'яті Шашкевича, Шевченка, Федьковича, Кониського. Євгенія Барвінська – одна із засновників і диригент хору «Львівський Боян» разом з Анатолем Бахняниним, який гастролював у Празі в 1891 році, згодом у Станіславові, Стрию та Львові. «Львівський Боян» – це перше українське музичне співацьке товариство, засноване 24 грудня 1890 року і проіснувало 49 років аж до 1939 року. Товариство «Боян» було розташовано у давньому палаці Любомирських на площі Ринок 10. За його зразком у багатьох інших місцевостях Галичини та на сході України виникли подібні хорові товариства, завдяки чому львівський «Боян» отримав звання «Боян-батько». Євгенія Барвінська похована у Львові на Личаківському кладовищі. Наступною в нашому переліку Олена Ясиницька-Волошин, піаністка, педагог і диригент, викладала у Вищому музичному інституті від його заснування аж до 1935 року. Народилася в селі Тирява, Сільна на Ленківщині. Закінчила Віденську консерваторію, клас фортепіано Вільгельма Шенера. Працювала піаністом-педагогом і диригентом у Вищому музичному інституті імені Лисенка у Львові в 1903-1935 роках. Протягом 1908-1810 року виконувала обов'язки ректора, акомпаніаторка хору «Боян» у Львові, який очолював її чоловік Михайло Волошин, та у гастрольних поїздках по Галичині Модеста Менцинського. Щиро переймаючись справами навчального закладу, не раз брала на себе, в залежності від потреб, найрізноманітніші обов'язки. Викладала сольний спів, керувала хором, оперним гуртком, була незамінною як акомпаніатор, підготувала багато піаністів. Другу половину життя Олена Ясиницька провела в еміграції у Польщі, Німеччині та у США, де викладала фортепіано аж до 84 років свого життя. Наступна група – гімназія сестер Васильянок, яка проіснувала у Львові від 1906 до 1939 року. При гімназії існувало два хори, які брали активну участь у влаштуванні концертів і роковин імпрес, а також на пошану Тараса Шевченка, митрополита Андрея та деяких учителів. Участь у концертах брали учениці всіх гімназійних клас. Хором молодших учениць диригувала котрась із монахинь, а згодом Стефанія Надрага 1928-1939 роки. Хором старших спершу Михайло Гайворонський, а і Роман Прокопович. Після цього Микола Матіїв-Мельник. От він посередині якраз зараз фотографії. Згодом Євгенія Корилович-Чапельська, вона якраз сидить біля Миколи Матієва. На слайді ви бачите учениць 8 класу гімназії на прогулянці в селі Брюховичі осінь 1935 року. Зліва сидить Євгенія Корилович.
Євгенія Курилович-Чапельська закінчила студії фортепіано у Львівській консерваторії, диплом 1933 року, концертмейстер, вчителька музики в Нью-Йорку, 1937-39 роках диригентка хору в гімназії сестер Васильянок у Львові. Від 1969 року очолювала студії малярства, член та учасник у малярських виставках, діяльна в музичних кругах у Філадельфії. Ще однією диригенткою хору сестер Васильянок була у старших класах Ірина Селезінка. Про неї відомо дуже мало. Нам вдалося знайти тільки оце єдина фотографія її якраз. Це єдине фото, яке взагалі існує. Також хотілося б, ми маємо згадку про хор гімназії сестер Васильянок, що дійшли до нас у спогадах ще однієї диригентки Наталії Леонтович-Башук. Вона авторка низки статей, спогадів, а також казок для дітей у часописах «Крилаті» та «І веселка». Під її керівництвом діяли Український дитячий театр, драматична студія імені Туркевича, ансамбль «Перепілочка», які виступали по всій Канаді, а також у Римі. У 1999 році у Києві під псевдонімом посмертно опублікована книжка її спогадів про події на Закерзоні, на межовій землі. Вона якраз там є. Зачитаю вам уривок спогадів Наталії Леонтович-Башук. Називається «Спогад ключ», який стосується 1935-1936 років, коли диригентом хору був відомий диригент Дмитро Котко. Хто знає Львів, той не може не знати гімназії сестер Васильянок і інституту на вулиці Длугоша, 17А, де приміщувалися батьки своїх викоханих одиначок і плеканих дівчат із доброго дому. Звичайно, реферати виголошувала Ірина Олексин, а я провадила хор Наталія Леонтович-Башук. Пам'ятаю, як несподівано впав на таку пробу наш гімназійний диригент Дмитро Котко і, заломлюючи руки та затискаючи вуха, виправляв пісню «Задзвонімо разом, браття», яку ми заводили у темпі Сльову Фокса. І від того часу я всі пісні співаю скоро. У лютому 1930 року в місті Станіславів засновано гурток жіночої молоді імені Уляни Кравченко при секції Українського студентського союзу. Гурток об'єднював всю жіночу молодь з закінченою середньою освітою. Хором гуртка керував український композитор, віолончеліст, педагог, директор музичного інституту імені Миколи Лисенка Іван Недільський. Хормейстерами були Ірина Сулима та Лідія Каратницька. Одна з учасниць гуртка жіночої молоді згадує, зміст праці був вести освітньо-культурну роботу серед молодого українського жіноцтва з допомогою доповідей, гутірок, літературних вечорів, імпрез, влаштування національних роковин, помагали також жіночим товариствам в організуванні сільського жіноцтва. Я завжди з гордістю згадую наш жіночий хор під диригентурою Ірки Сулими. Пам'ятаю концерти в честь Лесі Українки, Ольги Кобилянської і патронки Уляни Кравченко. Ще однією диригенткою була Лідія Каратницька, почоловікової Крушельницька. Секція жіночої молоді імені Уляни Кравченко об'єднувала молодих українських дівчат, переважно абсольвенток гімназії і учительської семінарії. Зміст праці, я вже говорив, які вони організовували загалом жіноцтво з жінок з середньою освітою. Далі переходимо до диригенток Станіславівщини. У філії Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка керувала Софія Левицька-Замора. Вона працювала у філіях інституту в Станіславові та Коломиї. За свідченням сучасників мала добрий хор в семінарії сестер Васильянок. Окрім Софії Левицької, у різні роки цими хорами керували Іллярій Козак і Ярослав Барнич. Софія Софронівна Левицька, яку всі знали як Зоню Левицьку, 1912 року закінчила Вищий музичний інститут імені Лисенка у Львові, фортепіано і спів, здала екстерном іспит в консерваторії і до 1924 року вчителювала в Галичині в Станіславові. Виконувала твори Людкевича та інших. Переїхала до Полтави, де опинилася після поразки визовних змагань
Її чоловік Фетір був випускником львівського